Свято, яке тільки і може бути в цій країні, не свято защитника Отечества. Оскільки Росія, на неї ніхто не нападає, вона нападає на всіх, але у неї є день защитника Отечества. А у нас свято добра, у нас свято мистецтва, у нас свято музики. У нас свято геніального скрипаля світу Василя Покидюка, мого друга, брата, великого музиканта, величезного музиканта України. І я так гадаю, що поки є в Україні такі сини, буде жива наша ненька батьківщина. На зло ворогам і на радість друзям. Слава Україні! Володимир Назаров! Василь!